Немає в світі більшого добра, ніж та земля, котра нас народила, скупала в руті м'яті, у квітках і на добро усіх благословила. Не пасинки, ми діти всі її, з її піснями ми йдемо по світу. Немає більш святого у житті, як рідну землю над усе любити. З днем народження, земля моя рідна, з днем народження, рідна наша Україна, з днем народження незалежність України, яку ми виборювали багато віків і багато літ. Слава Україні! Героям слава! Отця Стефана. Благословен Бог нас завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди все наповняє, скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас. І очисти нас від всякої скверни, спаси благі душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорога громада, дорогі діти, молодь наша, нашого села, 24 серпня ми в Святому Божому храмі молилися за нашу Україну. Ми молилися за наших хлопців, які сьогодні на передовій. Ми молимося кожної неділі, кожного свята за них. Ми любимо Україну. Ми молимося за тебе, нашу Україну. Скільки ти всього пережила, перетерпіла, але ми сильні. Ми просимо у Бога, і Господь додає нам тої сили, бо ми любимо свою Україну. Наша земля насправді свята. Наша Україна велика і багата. Але ворог зайшов до нашого дому, до нашої хати,
і не дає нам спокійно жити на нашій землі, у нашій хаті. Ми переможемо, бо з нами Бог, з нами правда. Тому що сьогодні ми продовжуємо з вами святкувати свято День Незалежності. Ми сьогодні всі тут у нашому селі зібралися, щоб послухати наших гостей, які приїхали до нас, щоб підняти нас на дух. Ми послухаємо їхні слова, пісні, бо пісня жива. Бо колись за українську пісню закривали до в'язниці. А нині ми маємо свободу. Ми нині вільні, ми самостійні, і ми переможемо. З нами Бог, з нами правда, з нами наша Україна. Слава Ісусу Христу! Щиро дякуємо за такі високі слова в дні, коли ми святкуємо незалежність нашої України. І цей день по-особливому єднає нас, усіх українців, показує, що мусимо ми всі бути єдиними, мусимо показувати всьому світові нашу міць, нашу силу, нашу єдність і дуже високо тримати це звання українець. Бо сьогодні українець у всьому світі, це звучить дуже гордо. Я запрошую до слова секретаря Стрілківської сільської ради Андрія Суджака. Сучасний отче, шановні односельчани, гості, слава Ісусу Христу! Кожний період нашої історії ми виборюємо свою незалежність. І в теперішній час ми знову і знову виборюємо свою незалежність. Тому в першу чергу ми дякуємо всім захисникам і захисницям за збереження держави і вклоняємось їхньому щоденному подвигу. Ми вже не можемо забути, якою ціною виборюється незалежність. Тому ми повинні вшанувати пам'ять усіх, хто загинув за незалежність, за суверенітет нашої держави. Усім нам я бажаю стійкості, мужності, єдності і від імені голови громади і від себе особисто миру, добра і достав. Слава Україні! Слава Україні! Нарешті я чую, що ми єдині і мусимо голосно на весь світ крикнути «Слава Україні!». А ця слава належить молодим, які і мають йти в майбутнє. Тому привітання для всієї громади від Олі і Максима. З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття! Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, що захищають Україну ціною власного життя! З Днем Незалежності ми вас вітаємо! Україну любити щиро бажаємо! З Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти. В новий день народження нашої наньки бажаємо їй щастя і достатку рідненьки, щоб діти з цілого світу повертались додому жити до віку. Дякуємо за таке щире дитяче привітання. І сьогодні, в ці дні, ми відзначаємо не тільки 32-й рік відновлення нашої незалежності, а на превеликий жаль, ми відмічаємо і півтора роки від початку повномасштабного вторгнення звиродніших нелюдів, сусідів. Хоча війна вже йде 9 років. І сьогодні кожною хвилиною, кожною миттю ми повинні пам'ятати, завдяки кому ми маємо сьогодні такий світлий, мирний день.
Ми маємо щасливих, здорових діток. Ми маємо можливість зібратися і поспівати пісень, попрацювати на полі, поговорити про добро. Ми маємо сьогодні вклонитися світлій пам'яті тим воїнам, тим захисникам, тим вірним синам і донькам неньки України, які віддали найдорожче, які поклали на жертовник української незалежності, нашої свободи, своє найцінніше життя. Вічна і світла їм пам'ять. І одну хвилину згадаймо їх усіх. Вічна і світла їм пам'ять. І не можемо сьогодні оминути і того, що багато наших синів, братів, чоловіків, батьків, доньок, сестер в ту хвилину, коли ми насолоджуємося таким милим і щирим спілкуванням з вами, стоять на сторожі і своїми грудьми, своїм життям приймають ті кулі, які націлені нам у наше серце і в наше сьогодення. І мешканці благословенного села Лопушанка також як один стали на захист своєї незалежності. Багато молодих чоловіків пішли з зброєю в руках захищати нашу незалежність, нашу Україну і свої родини. Я сьогодні з трепетом, з повагою озвучую їхні імена, а ви їх оплесками, поцілунками, як ви вмієте, так їх вітайте. Мартич Олександр. Аплодуємо їх, вітаємо їх. Вручу кожній родині, кожній сім'ї, звідки цей молодий чоловік, чи трошки старший чоловік, пішли захищати нашу Україну. Сьогодні квіти, подяка, шана. Заносимо молитви за їхнє швидке повернення. І заносимо молитви, щоб мир і спокій запанував у нашій рідній Україні. І щоб була перемога. Слава Україні! Ще раз! Слава Україні! Слава вам, герої наші! Клоняємося вам, шануємо, любимо, поважаємо. А я запрошую до виступу чарівних виківчанок, учасниць вокальної групи Центру культури послуг. Це, перепрошую, Центру культурних послуг Стрільківської сільської ради. Керівник Леся Ковальчук, концертмейстер Михайло Щербан. Чує де в небі.
нам велеті, що нам робити, боротись, молитись і край боронити. Скажи нам велеті. Друзі,
дякуємо чарівним бойківчанкам і чарівним бойкам із Центру культурних послуг Стрілківської сільської ради за щиру пісню і щирі привітання. Я запрошую на сцену юну мешканку села Оксаночку, яка також має вам дещо сказати. Вище голову, народе, сильний і величний, нас убий за кращу долю, Україна кличе. Хто за долю батьківщини, серцем небайдужий, стань, священні наші лави, впевнено і дружньо. Ми не скоримось неправді, ні на мить єдину, і прославимо на світ весь неньку Україну. Синьо-жовтий стяг і тризуб, вічний символ волі, пам'ятаємо, тільки сильний обирає долю. Вище голову тримати закликає нас молодь Лопушанки. І також маємо розуміти, що саме під синьо-жовтним прапором свободи ми відвоюємо свою незалежність. Ми сильні, ми міцні, і ми з ним війдемо у майбутнє. Кілька днів тому ми відзначали день нашого священного прапора. День української святині. І цей прапор зараз гідно тримаємо ми всі з вами. Хтось вдома працюючи, вирощуючи овочі, хтось працюючи на роботі, заробляючи бюджет, хтось в церкві, вимолюючи Господа Бога свободу, допомогу для нашої України, хтось на полі бою. І всі ми міцно тримаємо в руках цей прапор, так само як міцно тримають прапор і нашу пісню «Моцні бойки з Рів'яни». Но стає вже з колін Україна, знов
Слава! Слава Україні! Ні? Львовом чорна хмара, ще друга наступа. Там трьох синів України страшна судьба чека. Там трьох синів України страшна судьба чека. Перший син України, Данилишин Дмитро, боровся за Україну, за українське добро. Боровся за Україну, за українське добро. Другий син України, Данилишин Василь, боровся за Україну, хоч був ще молодий. Боровся за Україну, хоч був ще молодий. А третій був зрадливий, мотикою називав. Він смерті дуже боявся і все катам признав. Він смерті дуже боявся і все катам признав. Свічка до гори, перекажи до дівчини, хай серце не болить. Перекажи до дівчини, хай серце не болить. Перекажи до дівчини, хай серце не Йшов у темний гад, сльоза мені на грудь скотилась, останній раз сказав прощай. Сльоза мені на грудь скотилась, останній раз сказав прощай. Прощай, дівчино моя мила, бо я вже їду на війну. Хто знає, чи я повернуся ще раз в родиноньку свою? Хто знає, чи я повернуся ще раз в родиноньку свою? Пішов садочок погуляв. Тепер я вип'ю склянку чаю, іду в окопи ночувать. Тепер я вип'ю склянку чаю, іду в окопи ночувать. В окопах нічка холодная, лягаю спати на полу. Не прийде мила і не скаже, вставай, миленький постелю. Не прийде мила і не скаже, вставай, миленький постелю. Музика.
колись я з вечора до ранку носив дівчину на плечах. Тепер я з вечора до ранку стою із крісом на плечах. Тепер я з вечора до ранку стою із крісом на плечах. Шуміли сосни і діброви, як я йшов у темний гай. Сльоза мені на грудь скотилась, останній раз сказав прощай. Сльоза мені на грудь скотилась, останній раз сказав прощай. Сльоза мені на грудь скотилась, останній раз сказав прощай. Я запрошую сюди на нашу сцену одну з наймолодших наших биківчанок. Яриночко, підходь сюди. Як ти любиш Україну, мій маленький друже. Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб завжди була щаслива, щоб була багата. Люблю її так дуже, як і маму, і тата. Аплодуємо. Аплодуємо цій юній майбутній артисті. Не забуваємо, що ради таких діток, ради нашої молоді ми сьогодні живемо, працюємо, боремося і виборюємо незалежність. І цей край народжує таких красивих, таких талановитих, таких добрих людей. І це засвідчує дует, який зараз вам признається у любові до свого рідного краю. Карпатський край, невидима краса, пісенний край сопілки і колиски. Такі високі сині небеса і не зорі вночі. Так близько, близько. Тут пахне день і сонцем, і дощем, священним зіллячком і хлібом житнім. Такий високий, непідкупний щем. Перед усім, що зветься краєм рідним. І так на струнах нашого серця, на струнах душі уміють зіграти учасники сімейного ансамблю, який так і носить назву «Струни серця». Зустрічайте! Нічкою темною пісня спікалася, по небо скрило плила. Нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною сльози непрошені стали у карих очах. Нічкою темною коні стривожені волі шукали степах. Нічкою темною зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, зірка засяяла над Україною.
Україно мою. Нічкою темною рута червона, я в квітнім саду розквіла. Нічкою темною матінка Божа, я волю Україні дала. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною зорі купалися в хвилях прозорих Дністра. Нічкою темною пісня сміхалася, поля до спилу пливла. Нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, матінка Божа, я над Україною. Притулили з луни коні, там біля серце дівчина, свіденцем хлопцем воду подавала, хворим грудям обувала, очі сині рай уста пов, і на вийшті боски уста коса, дай-дай-дай. Милували за красою, та ще довгою косою, як у очі сині серденько, дівчині і клонявся позаженько, загоріла дівчинонька, очі сині рай гусако, і дай дішки досі русако, дай, дай, дай. Коника сідлає, військо славне доганяє. Знайшо коня вороного, конеченька молодого, повета до озереча, де плачила ясне свічко. Очі сині рай устаповніка, ніжки босі русакоса, рай, рай, рай. Знайшо коня вороного, конеченька молодого, повета до не плач, мила ясна свічка, очі сині рай, уста повніка, нішки босі руса коса, рай, дай, дай.
цей твір ми хочемо посвятити всім матерям, які чекають своїх синів з війни. Тим всім, які загинули діти. Цей твір для вас. Лунає сміх, і зорі з неба їм почитати і побажати солодких снів. Ти ж, моє сонечко, мала дитя, тебе чекаю, матусю я. Oh,